Діти повернулись на Буковину сьогодні по обіді. Їх до Чернівців приїхали зустрічати батьки. 10 днів у таборі на Херсонщині провели школярі різного віку. Артему відпочинок сподобався. Каже, знайшов у таборі собі не лише друзів. Навіть дівчину знайшов. Ого, нічого собі. Які звати, звідки вона? Аліна з Дніпра. Дуже сильно сподобалося. Всі плакали, коли ми від'їжджали. Море було дуже глибоке. А тепло? Ми... Тепло дуже. А загорів? Ну так, да, нормально. Да? Хвилювання було дуже велике, так, тому що їхали дуже далеко, тим більше на море. Так. А спілкувалися з ними телефоном? Як вони розповідали про своє враження? Звичайно, звичайно. Ми розповідали, що дуже, дуже добре, море тепле, купаються кожен день. Висилали нам фотографії і відео. Діти відпочили і їм запам'ятається це на дуже довго. Семирічна Аделіна на морі була вдруге у своєму житті. Зустріла з відпочинку її мати Тетяна. Не перший табір, ми вже їздили в минулому році в табора, тобто вона в мене призвичайна, самостійна, так що якось так не переживала особа. Вона дуже самостійна, ще за кимось пригляне. Нагадаємо, 30 дітей, чиї батьки воювали у зоні проведення антитерористичної операції, в кінці червня відправились у табір на Херсонщину. Марина Буличева, Віталій Гусаков, телеканал «Буковина».